Вітаю, друзі! Менша вартість росіян – це хвороба в їхній державі, хвороба їхнього населення. І саме це одна з причин того, чого вони напали на нашу з вами державу. Звідки береться менша вартість росіян? Чи взагалі можливо, що така гіпервелика країна, одна шестая території, суші, всієї планети, хворіє на цю хворобу, на травму меншої вартості? Отже, друзі, треба наголосити, що росіяни хворіють на оцей от фантомний біль за втраченою імперією. Тобто воно десь не існує, але воно болить у них. Чому воно болить? Тому що Росія, насправді, скільки б не говорила, вона хотіла бути завжди, мріяла бути, ну, величчю, мати визнання, але завжди опинялась на задворках Європи з Росії, яку, ну, сміялися. Звісно, коли закінчилися наполеонівські війни і російські солдати зайшли до Парижу, це була величезна історія, вони стали жандармами Європи. Проте ганебна поразка Франції та Британії в Кримській війні 1856 року, коли вони підписали договір і ліквідували Чорноморський флот, це призвело до того, що їм дали чергового ляща. У Російської Федерації на сьогоднішній день є величезна травма через те, що їх не люблять, їм не приділяють уваги як до інших країн, чи їм не приділяють уваги в цілому, і тому вони намагаються відновити Совєтський Союз. Адже мешканці Російської Федерації, їм здається, що, ну, їхню країну сьогоднішню не сприймають, а сприймають колишню країну, Совєтський Союз, і вони хочуть цю рольову модель витягнути і сказати: ми СССР, ми потужна ігрова модель. Але не виходить. Друзі, одночасно з тим скажу, що комплекс меншої вартості, він призвів до таких явищ в російській населенні, як помста та заздрість. Ота от помста – це і є вбивство цивільних наших громадян українських, це мародерство, це гвалтування наших цивільних, це є помста. Помста сильного над слабким, або над таким, який не може тобі відповісти. Одночасно ця помста та заздрість – це ніщо інше, як спровоковане через комплекс меншої вартості. Зараз ми його з вами розкриємо. І оця от помста та заздрість і є, увага, мотивація населення Російської Федерації. А що ж в основі? А в основі, друзі, історія, культура, освіта. І зараз ми швиденько з вами розберемося, в чому ж там проблемки. Друзі, почнемо з того, що, ну, давайте від історії, зрозуміло, ви чекаєте відразу, але я би хотів би проговорити про культуру. Ну, тому що росіяни називають себе цивілізацією. Російська цивілізація. Так оголошує патріарх, псевдопатріарх Гундяєв, так оголошує цей міжнародний розбійник та бандит, президент Путін. І все це говорить про те, що вони цивілізація. До речі, Арнольд Тойнбі, це людина-дослідник, який досліджував цивілізації, говорить, що, ну, якийсь особливий внесок в культуру Росія не зробила. Це каже дослідник, це каже історик, це каже один з цих засновників історичних шкіл. І у росіян, звісно, колапс. Чому це вони не зробили внесок в культуру, в освіту, в науку? А тому що, друзі, давайте просто з вами подивимося, хто ж є за оціми красивими обгортками російської культури. Ну, пропоную взяти їхніх письменників та поетів, якими вони пишаються. Але є одне але, які вони, про які мовчать, якщо ти запитаєш у них, вони будуть кричати у відповідь. І це їхня сила голосу, бо вони не сприйматимуть те, що зараз ви почуєте. Друзі, давайте з вами згадаємо відомих російських письменників та поетів. Отже, Лермонтов – за походженням шотландець. Пушкін – за походженням ефіоп. Фон Візін – за походженням німець. Гоголь – українець з Гетьманщини. Достоєвський – українець з Поділля. Чехов – українець з Полтавщини. Тургенєв – татарин. Ну, а якщо ми говоримо Маяковський, то, наприклад, це нащадок чорноморських козаків, тобто січовиків. Ахматова – Горенко, українка. Ми говоримо про Пастернака та Бродського – обидва євреї. Ми говоримо про Некрасова – ну, так, має щось російське, але мати Закревська з Херсонщини. І от тут ми почнемо говорити, а де ж ваші? Толстой? Можливо,
можливо, Толстой. Але одночасно давайте, ну, кажуть, ну що поети, письменники, давайте згадаємо інших діячів, давайте згадаємо композиторів. Тут взагалі, ой-ой-ой, глибока яма. Мусоргський, Рюрикович, так, з династії Рюрикович, з династії київських князів. Це композитор, князь. Але титул його втрачено, його предками втрачено, тому що в Московії ж титули були тільки у царів, дозволялося. Рахманінови походять від молдаван, від Стефана Великого Молдовського господаря. Все нормально. Римський-Корсаков, ну, у своїх генеалогіях, які я бачив на свої власні очі в Києві, в інституті рукопису, де величезний родословник новгородсьверського дворянства, Римський-Корсаков писав, що походять вони від Геркулеса. Ну, але якщо ми оминемо цю історію від римського Геркулеса, чому вони стали римськими, це корсаки, рід, який шляхетський рід, який має таке цікаве походження, новгородське, білоруське або ж чешське. Ми говоримо про Чайковського, ну, українець, ми говоримо про Березовського Максима, українець, про Бортнянського, українець, про Веделя, українець, Глинка, ну, смоленська шляхта, це не Росія. Смоленськ – це не Росія. Смоленська шляхта, така сама, як і Фінляндія. І Україна для Катерини II була серйозною проблемою. Вона про ці три території казала, що вони завжди як вовк у ліс дивляться. Фінляндія, Смоленщина та Малоросія, як писала Катерина II. Стравинський, або поляк, або білорус, ну, з Речицького повіту, сьогоднішньої Білорусі, але територія ця Речицька, Речиця, належала довгий час саме до, ну, українських територій. Ну, а художники, друзі, Врубель – поляк, Айвазовський – вірменин, Куінджі – грек, Крамской – українець з Острогоська. Острогоськ – це найсхідніша точка Слобожанської України, колишній полк. І от тоді ми з вами запитуємо у росіяна, а де ж твої, власне, письменники? Де твої композитори? Де твої, ну, друзі, художники? Так, їх багато, їх дуже багато, але ми говоримо про найвидатніших і розуміємо, що тут є одне але. Вони всі мають інше походження. І якщо б це була Росія адекватною країною, то сьогоднішні просіяни сказали, так, ми визнаємо, це українці, поляки, там, литовці, білоруси, татари, шотландці, ефіопи, ми це визнаємо. Наші росіяни ось. Некрасов наполовину росіян, наполовину українці, але він такий. Або там ще хтось. Але одночасно вони цього не можуть зробити. Але хотів би, знаєте, згадати, є такий хороший приклад, який я часто наводжу, про Ференца Ліста. От Ференц Ліст навчався у Відні, мешкав в Австро-Угорській імперії, помер в Німеччині, угорської мови не знав, був, ну, типовим австріаком. Але він видатний угорець. Ференц Ліст, композитор, піаніст. І в Австрії сьогодні ніхто не скаже, що Ференц Ліст – це австрієць. Ні, бо вони знають, що хоча б він говорить німецькою, він був при Відні, навчався завжди, все пов'язано з Австрією, але він угорець. І вони це сприймають. Бо все, що було колись в іншій державі, не може належати спадкоємцю, якщо ми говоримо про імперії. Тому для росіян абсолютно сьогодні проводиться паралель Путіним, що Росія – це Совєтський Союз, Росія – це Російська імперія. Але ми маємо з вами зрозуміти, що якщо Совєтське Морозиво було найкраще, то треба запитувати. Совєтське Морозиво з Кишинева, Ташкента, Баку, Києва, Мінська? Звідки? Для росіян все, що було в імперії, це завжди стає російським. І тому часто Гоголь – це русський писатель. Добре, що вони все ж таки зметикували, що Шевченко не може бути русським писателем. Але Чехов – русський писатель. Так, дід Чехова викупив себе від кріпацтва ганебної цієї штуки, і зрозуміло, що вони його сприймають як русского писателя. Але мова офіційна, дозволена, коли творив Чехов, була російська. Бо українська мова була заборонена. І це стосується розуміння, що мова – це не просто як елемент, ну, ідентичності національної, а мова – це заборона письменникам творити свою мову. Мова офіційна російська. І так само, як, наприклад, вся середньовічна Європа мала латину, і їхні інтелектуали, будь то француз, чи німець, чи італієць, вони писали, чи іспанець, вони писали латиною. І це сприймалось нормально. Проте ніхто з них, ні цей француз, ні італієць, ні німець, не є римлянами.
Ви розумієте, в чому ця ситуація? Тому що це є адекватність. І от якраз вони не розуміють, що таке адекватність. Бо глибинна, корінь їхньої проблеми знаходиться в історії. І комплекс меншовартості йде від історії. Тому що, ну, хто головний герой в історії Росії? Так? Пуповина їхня. Їхня пуповина – це Київ. Вони не знають і не можуть, і не вміють відмежувати себе від Києва. Бо тут князі, тут богатирі – це їхня основа. І вони терпіти не можуть Київ. Тому Київ має бути або знищений, або їх. Чим далі ми відстоюємо свою незалежність, тим далі розвивається це їхнє пояснення, що Київ – це колисня столиця Росії. Що Русь – це Київ. Вони не можуть тепер це пояснювати, бо вони бомблять Київ. Вони бомблять Чернігів, вони бомблять всі наші міста. І тепер те, що є їхньою ідеологічною пуповиною, не нашою з ними, а їхньою пропагандистською ідеологічною пуповиною, це, звісно, це той зв'язок, який є з Києвом. І зрозуміло, що їхня історія базується на історії нашої, української. Адже вони не починають свою історію з фіно-угорських племен. Ні, вони починають історію свою з держави, яка знаходиться по сусідству. І якраз це і є те, що вони намагаються не проговорювати, що їхня історія просто вкрадена у іншої держави. І вони будуть закривати рот цій іншій державі до того часу, поки ця держава, знаєте, не буде в братніх обіймах, не задихнеться. Тому що вони хочуть нашу з вами історію, історію нашого Золотоверхового Києва.